Він не хотів бути героєм, та відбив ворожий наступ на серце України. Скалічений, поранений, але не скорений. В руїнах та попелі Ірпінь продовжує жити далі. Каріна часто сюди приходить. Це дім, де вона зростала. Її кімната – улюблена чашка. Я їздила в лагерь, і там була така чашка. І мама мені давала гроші, щоб я щось купила. Я купила чашку і магнітик. Мамі з папою подарок. Чашка осталась, а магнітика нема. Братик Давид знає, чому так сталося. І добре пам'ятає, як все було до. Тут була кухня. Тут була папа і мами, а там була наша. Ну, ракета летіла туди, попав її. О, згорила її туди. 5 березня росіяни прицільно обстріляли цю ірпінську кількаповерхівку. Квартира Тетяни та Сергія, де вони мешкали з трьома дітьми, вигоріла вщент. Відбувся вистріл, в общем, з танка просто в сусідню квартиру. До Бориса прилетіло і почалася пожежа. Із 40 квартир в будинку 10 повністю вигоріли, непридатні. Проживання. Третя категорія пошкоджень – порушені несучі конструкції, плити перекриття. А крівля тут з'явилася, хоч і тимчасова. Наші люди здали кошти, в яких лишилося житло, і люди здали по 10 тисяч і самі накрили дах. Щоб вберегти квартири, які зруйнувало частково. Попри наочні масштаби руйнувань, відновити цю кількаповерхівку таки можна. Потрібно зробити демонтаж верхніх поверхів, зокрема цього вщент зруйнованого, і мансарди. Та коли це відбудеться, невідомо. А поки багатодітна родина мешкає у корпусі колишнього санаторію. Сюди їх заселила міська влада. Холодильник, волонтери привезли. Тут були кроватички, були, та стіл, стільці. Коли все було у дітей, а зараз у дітей немає нічого, і вони приїжджають на згарище і кажуть, може ми тут якусь іграшку знайдемо. Я не знаю, що відповідати дітям, я пояснюю, що тут немає нічого. Нічого не залишилося від будинку Галини та Івана Коваленків, які також зараз мешкають у санаторії. До сім'ї ще 3 місяці тому навідувалась моя колега Яна Танчак. Чи щось з того часу змінилося? Що розбимблена стоїть, все таки стоїть. Сусідів хату вже собі починають там, будуть строїти. Вас нема кому допомогти? Ні, ми тільки вдвох. Все треба по-новому робити. У нас нема здоров'я. Майже 1500 приватних будинків в Ірпені зруйновані. Понад 3000 зазнали пошкоджень. 40 багатоквартирних не підлягають відновленню взагалі. Сотні, а то й тисячі сімей залишились без даху над головою. А зима близько. Наша команда робить все можливе, щоб перше накрити всі покрівлі до зими. У нас саме в місті дуже обмежений ресурс, на жаль. Бо головний пріоритет держави сьогодні – зміцнити нашу армію. Водночас існує кілька програм, які допоможуть українцям пережити зиму. По-перше, це програма «Прихисток», де українці в своїх домівках приймають тих, хто того потребує. На сьогодні держава виплачує по 450 гривень за кожну людину, яка приймається в таких домівках українців. А з початком опалювального сезону за кожного українця держава буде сплачувати 900 гривень. До прихистку вже долучилися 300 тисяч українців. Друга програма – модульні містечка. Саме таке одне з двох запланованих напередодні відкрили в Ірпені за підтримки уряду Польщі. Ми пишаємось тим, що можемо допомагати таким чином, чи зброєю, чи гуманітарною допомогою найкращої армії в Європі, найвідважнішим жінкам та чоловікам. Це вже у нас 9-й об'єкт, 9-те модульне містечко. Наступне буде ювілейним, 10-тим. Зараз в роботі у нас ще 15 таких об'єктів. Це 88 житлових модулів, в яких планується розміщення 352 осіб. Вже такі люди визначені громадою. Ті, хто втратив свої оселі. Ось як Тетяна з донькою та чоловіком. Наш будинок потрапив в снаряд, все згоріло. І наші речі, і наш будинок. В міській раді Тетяні запропонували 2 варіанти житла. Залізничне, яке також дало прихисток ірпінцям, та модульне. Сім'я мешкає тут уже тиждень.
Їдальня спільна, чоловічі, жіночі, душові, вони окремо по різних кінцях коридора. Поки нічого не платили, навіть кормлять, приїжджає організація «Червоний хрест» в обід і видають їду. А ще в містечку є бібліотека та навчальна територія, вулична фітнес-зона та кардіостудія. Встановлені мережі кондиціонування та обігріву. Зима тут має бути теплою, запевняє міністр розвитку громад і території Олексій Чернишов. Але тільки одна зима. Модульне містечко – це не постійне проживання, це проживання на період часу протягом одного року. За цей час місцева влада разом з урядом має відновити постійні квартири, постійні будинки. А зруйнованих і пошкоджених осель – на понад 17 мільйонів квадратних метрів. Про це свідчать дані в Дії, куди українці подали вже чверть мільйона заявок на відшкодування понівеченого житла. Законопроект 7198, який дозволить проводити таку компенсацію, чекає на ухвалення Верховною Радою в другому читанні. А щодо джерел наповнення фонду? Ми розраховуємо на те, що наші міжнародні партнери будуть допомагати. Звичайно, ми розраховуємо також на те, що російські активи будуть максимально конфісковані. Ми дуже хочемо, щоб ці компенсації надавалися державою вже після ухвалення цього законопроекту зразу, не чекаючи репарацій. А отже, невдовзі, треба лише набратися терпіння. Переможемо, відбудуємо, розквітнемо. Ірина Марків, Василій Мінощуков, подробиці, телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.